Що ми з вами балакали, саморозвитку і самоосвіти. Етична педагогіка – це три основних метапредмета. Це культура самоврядування, управління емоціями, образами. І ця культура допомагає формувати у дитини художню картину світу, художню. Друге – це культура мислення, критичне, незалежне мислення. Ми тільки що про це теж балакали. Це наукова картина світу. І третє – це культура спілкування, духовна картина світу. Тобто це основний такий модуль, а на нього вже накручуються спеціальні предмети. І зараз ви бачите, як культура спілкування, вона формує духовну картину дитини по Вернадському. Якщо ми звернемося до Вернадського, великого вчителя, наукового діяча, то він казав, що наша культура людини складається з трьох: це духовна, наукова і художня. І в етичній педагогіці, якщо ми розвиваємо культуру спілкування, то ми і розвиваємо духовну картину світу. А далі, етична педагогіка ще це системний розвиток і навчання дитини з приматом виховання, який абсолютно прискорює розвиток і освіту. Виховання, не освіта. Примат, як зараз, всіх робити роботами, а виховання. А потім дитина сама, коли вона добре вихована і самонадійна, вона сама буде себе навчати і розвивати. Далі. Так. Що ми виховуємо? Вперше, це вміння любити, яке формує коріння, вміння грати, вміння працювати, стовбур формує, вміння вчитися, вміння мислити і вміння вжити. І це дуже важливо зрозуміти і до себе взяти. Виховання, які слова? Виховання – це душі живлення.